Масова культура від самого свого зародження захоплювала уми та серця мільйонів людей по всьому світу. Кінематограф у цій справі не виняток. Зароджений наприкінці 19 століття, за лічені десятиліття він став одним з найпопулярніших видів мистецтва. Тож не дивно, що з приходом до влади більшовиків вони вирішили поставити кіномистецтво на пропагандистські рейки, щоб просувати більшовицьку ідеологію та ефективніше промивати мізки власному населенню. Привіт, мої любі друзі та подруги, мене звати Віталій, в етері Світлотінь, і сьогодні ми знову оглядаємо совєтське кіно. Приготуйтеся до подорожі незвіданим морем кіномистецтва та тоталітарної пропаганди. Історію пишуть переможці, у цьому ми вже багато разів переконувалися. Те ж саме можна сказати і про кінематограф. У 1917-21 роках народилася та згасла молода українська державність. Більшість українських земель окупувала большевицька Росія. Але українці, які вже встигли скуштувати смак незалежності, не збиралися так просто від неї відмовлятися. І щоб вберегти Совєтську імперію від можливого розпаду, большевицька пропаганда почала дискредитувати абсолютно все пов'язане з ідеєю української незалежності. І кінематограф у цій справі виявився дуже ефективним інструментом. Стрічка «Пілсудський купив Петлюру», скорочено ПКП, побачила світ у 1926 році. Як я говорив у своєму огляді, це фільм, зроблений чекістами, про чекістів та для чекістів. Він був створений людьми, які безпосередньо брали участь у революційних подіях. І навіть головну роль у стрічці зіграв викрадений совєтами генерал Хорунжий армії УНР Юрко Тютюнник. Цей фільм не приховує значної підтримки українського революційного руху. Втім, він намагається дискредитувати конкретних його діячів, більшість з яких на момент виходу картини ще були живі. Симон Петлюра у цій стрічці – це такий карикатурний український Наполеон, який продався полякам і якого навіть не поважають його власні генерали. Українська армія взагалі зображується купкою недолугих п'яниць, яких лупцюють польські офіцери. Стрічка завершується розгромом третього зимового походу на чолі з Юрком Тютюнником та знищенням українського підпілля, яке діяло у окупованому більшовиками Києві. Ще один фільм про українську революцію, знятий безпосередньо моїми учасниками, «Арсенал» 1929 року, режисер Олександр Довженко. У ньому ми теж бачимо великі розмахи української революції. Чого вартує лише сцена мітингу на підтримку України, під час якого на Софійській площі зібралися тисячі гімназистів, студентів, вчителів, кооператорів, артистів та карикатурних попів. Їм Довженко протиставляє київських пролетарів, які зачаїлися в очікуванні свого зоряного часу. Врешті вони таки піднімають повстання у Києві, яке придушує українська армія і розстрілює усіх його учасників. В трусиках футболки, як Ісуса, на доску об'явлення, прибили. Українська Центральна Рада у фільмі «Арсенал» – це взагалі купка недолугих буржуїв. Цікаво те, що за свідченнями деяких очевидців, сам Олександр Довженко у ці часи служив у лавах армії УНР і, вочевидь, брав участь у придушенні цього повстання. Ось така іронія долі. Рівно через 10 років після виходу «Арсеналу» світ побачила ще одна стрічка Олександра Довженка про події Української революції. Фільм «Щорс». Він був знятий за особистим замовленням Сталіна, а процес його створення ретельно контролювався партійним керівництвом. Що у результаті вийшло, неважко здогадатися.
Головний герой – красноармійський командир Микола Щорс, який свого часу воював проти армії Української Народної Республіки. Микола – це російськомовний інтелігент та ідейний більшовик, як і майже всі російськомовні персонажі у цій стрічці. Україномовних персонажів теж вистачає, однак їх важко назвати інтелігентами. Переважно це типові українські селяни, які виділяються своєю маргінальністю на фоні росіян. Відправляйся з бригади на Вінницю. Побіждати Петлюру. А ну покажи, де Вінниця. Я у Вінниці без карти був 10 раз. А по карті хай тобі офіцери показують. Тарас Бульба. Помовчи ти, гусак недорізаний. Тобі не бригади командувати, а банно-прачним отрядом. Долой офіцерів, а сам даже Вінницю на карті не найдеш. Найду. Найди. Найду, як захочу. Савочку, покажи йому Вінницю, хай не чіпляється. Буду я собі очі портить. Треба буде, як прикажете, і так найду. Загалом українці у цьому фільмі – це або такі кон'юнктурні вівці без будь-якої національної свідомості. Поздравляю, молодих! Однак, дозвольте спитати, а за яку таку власть ви п'єте тут на цьому весіллі? Отвечай, молодий! Ми люди центральні. Нас казав той, хто завоює, того й будемо. Або просто куколди. Як тебе зовуть? Петро. Петро. От... Это наказство! Геть нейтральний! На жінку я тобі! Ти ніякий, не холодний, не гарячий! Ішов би хоч до Петлюри, стерво! Окремої уваги у цій стрічці достойний образ директорії УНР. У фільмі повно україномовних персонажів, але очільники української революції все одно чомусь розмовляють російською. Где же радость победы? Я вас спрашиваю! Я! Давно я сама! Я! Ні, це не безвусий Адольф Гітлер, це головний отаман Симон Петлюра. Панове директорі, треба щось робити. Ви подивіться вокруг. Робочі глядять волками, євреї притаїлись, в казармах снують большевики. Панове директорі, треба щось робити. Конкретно, конкретно. Я конкретно предлагаю... отслужить молебни во всіх київських церквах. Теза перша. Українська національна ідея зводиться до одного лише карикатурного православ'я. І щоб три дня дзвонили во всі колокола по случаю рождення нашої государственності. И чтобы весь народ ходил без шапок и радовался, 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 а кругом бу-бу-бу, и даже евреи без шапок. Чепуху, вы идете, профессор, чепуху. Нам нужно... Конкретнее, конкретнее! Вот-вот-вот-вот-вот! Нужно, чтобы нас признала Америка. Теза друга. Директорія готова у будь-який момент продати Україну. Понимаете, тут приехало два американских офицера. Так вот нужно, как можно скорее, выдать им из сейфу 20 миллионов долларов. Понимаете, тогда они нас признают. Понимаете, не подважишь, не поедешь, как говорят, к кооперации. А может они жулики? Кто жулики? Как вы смеете оскорблять американскую нацию? Довольно! Здесь не кооперация, здесь директория правительства Украины. Да, да, ну понимаю. Довольно! Я говорю! Я! Я! Надо собрать учредительное собрание. Надо декларировать нашу программу. Довольно путаницы! Надо, чтобы фабрикант знал, что фабрика остается ему. Помещик тоже. Завиточный крестьянин тоже. О! Теза третя. Директорія воювала за інтереси буржуазії. Ну і пропадем. Держати ми можемо тільки на армії, а не на фабрикантах. Услышав таку декларацію, армія уйде большевикам. Так що ж, ви хочете? Я хочу того же, що і ви, пан Петлюра. Но все це треба робити постепенно. І потім не треба употребляти слово «учредительне собрання». Лучше трудовий конгрес. Трудовий. Труд, труд, понимаете, чтобы в самом слове было что-то трудовое?
Єдиний, начебто, адекватний член директорії у цьому фільмі – це, як не дивно, Володимир Винниченко, який свого часу сам симпатизував більшовикам. Пойміть, під Києвом большевики і що? Що ви мене сорсом пугаєте? Завтра в семи полках від нього мокрого міста не залишиться. Пане, отам вони! Що? Молчіть! Молчіть! Ще один фільм про події української революції – «Правда» 1957 року. Є слух, що в Києві дуже мутять воду різної націоналістичні партії. Да-да, Центральна Рада. Ну що ж, наша позиція ясна. При єдинстві дій пролетаріїв великоруських і українських свободна Україна можлива. Без такого єдинства о ней не може бути речі. Господа націоналісти продадуть її за ломаний грош. Да, як видно, вопрос о національних правах на Україні став дуже острим. Вполне понятно. Не забувайте, що русское самодержавие топтало, уничтожало на кожному шагу ці права. Як ми бачимо, уже тоді українцям намагалися продати Леніна як батька нації. З сочиненнями Шевченка знакомы? В Гоголі читав, правда, давно. А вот Шевченко не доводилось. Обязательно прочитайте. Хорошо. И Гоголя, Гоголю перечитайте. Особенно Тараса Бульбу. Можно? Пожалуйста. Пожалуйста. Анатолий Васильевич, вот товарищ Рыжов, он едет в Киев. Помогите ему с литературой об Украине. С удовольствием. Товарищ Луначарский сам жил на Украине. Родина моя. В Полтаве родился, в Киеве учился. А язык какой? Яркий, выразительный. Поховайте-то, вставайте. Кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. Шевченко. Я недавно писав о ньому. Після победи революції ми воздвигнем йому пам'ятник в числі самих величайших писателів міра. Слухаючи слова Ілліча у цій стрічці, складається враження, ніби він готовий на собі останню сорочку порвати, тільки в Україні все було добре. Перший націоналіст на селі. У стрічці також спробували зобразити очільників Української Центральної Ради. І так, вони знову намагаються продати Україну західним буржуям. Поможемо всі, Вінниченко, але будемо ж реалістами. Условия ми завжди готові обсудити їх. Мсьє Грушевський, тут маленьке недорозуміння. Ми зібрались не для того, щоб обсуждати. Ви просите, щоб французький капітал взял под свою опеку промышленность Донбасса и, скажем, украинские железные дороги. Я ясно высказался. Вы просите. А мы во имя прогресса. Это само собой понятно. Наша задача европеизироваться. Главное, финансы и оружие. Да. І навіть самі очільники Української революції не вважають українців за нормальну націю. Антанта, мсьє, это та реальная сила, которую вы ищете. На каких угодно условиях. Да, да. Мы нация отсталая. О, в этом и заключается самая большая истина. Ведь самые простые вещи, вот такой ключ, который завинчивает гайки. Как он у вас называется? Французский. Видите? Французский. Французский. А рядові члени Центральної Ради у цьому фільмі – це типові буржуї, що наче зійшли з совєтських пропагандистських плакатів. А я вже їздом. Чорт знає, що твориться. А, порядка господин Чубатенко, господа Грушевський, Вінниченко спрашували о вас. Куди це, говорять, дівався наш активніший член Центральної Ради? Спрашували. Ну, нічого, я їх зараз не так спрошу. Пойдемте, почтенніші господа. А ось так російські монархісти та українські націоналісти об'єднуються для боротьби проти більшовиків. Так давайте же ударим по ним сообща. Ну, я совет, переходите к нам. Он прав, господа. К сожалению, другого выхода пока нет. Так давайте же послужим единой неделимой России под знаменем самостийной Украины. Парасотника! Слава парасотнику! Ура! Слава! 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 Ну і куди без карикатури на релігію? Ми воздадим всеукраїнську хвалу милосердному Господу. Сейчас не до молебнов. Ще рано, господа. В
Києві підвезло, а далі що? Те, що залишається незмінним – образи головних антагоністів. Демагог Виниченко, безпорадний дідуган Грушевський і чи то Гітлер, чи то Наполеон Петлюра. Вся Україна з ума зайшла, тільки слышно, вся власть совету. Какой там психоз? Давіть їх надо, давіть. Ви говорите, психоз? Нічого. Я їх вилечу. Вилечу огнем і кров'ю. Тремя полками. Не вийдет, господин Бонапартенко. Що? У 1958 році на київській кіностудії вийшов двосерійний совєтський пропагандистський фільм «Киянка». Події першої серії розгортаються у роки Української революції. Знову Виниченко, Петлюра і Грушевський на екрані, і знову вони розмовляють чистою російською мовою. Наконец-то падають цепи з України. Тепер скорее покончить з демагогією большевиков, і ми, тільки ми, откроем ворота в демократію. Демократія. Конечно, от вас, писателя Виниченко, все ждут красивых слов. Но наша прямая цель – создать на Украине желез... Злі гайдамаки штурмують святих більшовиків, які захопили завод «Арсенал», а очільники Центральної Ради знову думають, яким би то чортам продати Україну. Ще одного гітлероподібного Петлюру можна побачити у серіалі «Стара фортеця» 1973 року. У ньому Петлюра знову тільки й думає про те, як би то підлизати ляхам, аж поки всю малину йому не псує один хлопака з ідеологічно правильним для совєтської влади віршем Шевченка. Росли сини і веселили старі скорбні літа, аж поки іменем Христа прийшли ксьондзи і запалили на... Як результат, заради поляків українці відрікаються від Шевченка, бо він... Але ж як пан допустило чити стіхи того святотатця, того вічного врага костьолу польського? Я думав, що он садок вишневий прочтет. Ох, я думав. Стрічка «Дні Турбіних» 1976 року за мотивами роману Булгакова «Білая гвардія». Вона описує події 1918 року у місті Києві під час гетьманату Павла Скоропадського. Описує з точки зору місцевої російської інтелігенції. Українська держава у цій стрічці представлена як таке квазі-утворення, яке тримається виключно на німецьких багнетах. У фільмі активно висміюється українізація. Для прикладу, епізод, коли російськомовний Павло Скоропадський змушує свого поручика розмовляти українською, хоча сам нею вільно не володіє. Слід розмовляти по-українськи. Це безобразія. Ні один мій офіцер не говорить на язикі страни. Слухаю, ваша світлість. У результаті гетьман ще й виявляється боягузом і замотаний у бинт тікає з Києва, покинувши свою армію. У 1987 році, фактично в останні роки існування Совка, світ побачила стрічка «На вістрі меча». У ньому українська революція зводиться до кількох карикатурних персонажів, які заради власної наживи готові продати Україну хоч зулусам, хоч французьким капіталістам. Це було в 18-му році в Києві. Правда, не во французькій місії, а в германському консульстві. Да я готов хоч зулусам ножки поклонитися. Лиш би не помогли формуванню ще нескольких дивізій. Історична достовірність у цьому фільмі точно була не в пріоритеті. Все одно в Совку вже майже ніхто не пам'ятав, як той Петлюра виглядає і чи є взагалі у нього вуса. Якби персонажі по черзі не називали імена один одного, навряд чи взагалі можна було б вгадати, де є хто. Вам, як історику, пан Дорошенко, ще предстоїть розказати об этом потомкам. Однажды вы уже это говорили. Да? Пан Петлюра. Да. Что-то не припоминаю. Та попри те, що українська революція у той час була вже майже забута серед простих обивателів Совєтської України, з приходом політики гласності окремі заборонені символи української незалежності почали прориватися через тотальну цензуру. Яскравий приклад – стрічка 18-річні того ж самого 1987 року. Загалом цей фільм – це теж ода большевизму. Попри це, уже на перших хвилинах стрічки можна почути, як українські вояки та студенти співають вірш Франка
не пора, який був суворо заборонений у совєтський час. Пора, не пора, не пора, москалеві ляхові служи. Довершилась Україні кривда стара, нам пора для України жить. Після цього майже відразу починає грати мелодія теж забороненого у Совку гімну «Ще не вмерла України». У нас час ми маємо достатньо інформації про українську революцію, щоб одним махом розбивати усі совєтські пропагандистські міти. Але у часи Совка цілі покоління українців виростали на цих стрічках, справді думаючи, що ідея української незалежності є маргінальною. Що вона зводиться до карикатурного православ'я, кількох маргінальних персонажів та їх спроб продати Україну у рабство західним капіталістам. Втім, залізна завіса впала, і те, що так довго намагалися стерти з нашої національної свідомості, до нас повернулося. Тому що українська революція – це героїчна сторінка історії боротьби українців за свою свободу. З тих подій минуло вже більше 100 років, але зараз ми переживаємо не менш героїчні та буремні часи. І щоб не залишити Росні жодних шансів знову знищити нашу маленьку незалежність, потрібно продовжувати підтримувати наших військових. У попередніх відео ми закликали донатити на квадрокоптери для наших побратимів-студентів, які вирушають на передову. Справу зроблено, 2 квадрокоптери уже скоро поїдуть їбачити Русню. Дякуємо кожному та кожній, хто долучився до цього збору. Та поки ми монтували це відео, виникла нова потреба. Хлопці з одного з добровольчих формувань міста Києва запустили збір на купівлі машини для доставки медикаментів, провізії, води тощо. Вони вирушили на схід ще минулої середи, тому взяли кредит, власне, на придбання машини, її ремонт, бензин та фарбування. Давайте допоможемо воїнам закрити цей кредит. Кожен, хто зробить донат на понад 200 гривень, ще й має можливість отримати ось такий крутезний набір наліпок. Реквізити та вся інформація у описі. Кожна пожертва фронту – це наш внесок у перемогу над рашизмом та мирне майбутнє для прийдешніх поколінь українців.